день свого та займенництва єпископ Ужгородський і Закарпатський Варсонофій очолив святкову божественну літургію Свято-Троїцько-Михайлівському храмі міста Берегово. Традиційно, щоб вшанувати небесного покровителя архіпастиря преподобного Варсонофія Великого та головну святиню Закарпатської єпархії УПЦ ікону Христа Спасителя, на святковій літургії зібралося духовенство Закарпатської єпархії Української православної церкви. Він носить ім'я Варсонофій, тому от честь Варсонофія Великого, якого він отримав ім'я, і сьогодні ми святкуємо пам'ять цього святого і відповідно владика вшановує свого небесного покровителя. Під час богослужіння духовенство молилося за мир в Україні, за військо нашої держави та за усіма загиблими військовослужбовцями під час виходу з Дебальцевого, а також за героями Небесної Сотні, що загинули під час Революції Гідності. Духовенство збирається в цій області, духовенство у молитві разом із вірянами. То сьогодні ми в сонячний день шукали і знайшли цю молитовну радість. Молитовне джерело, яке всіх нас гуртує, всіх нас об'єднує. Це є привід зібратися нашій всій єпархії, нашому духовенству, заради того, аби спільно помолитися і причаститися Христових тайн. Одразу після молебню єпископ Варсонофій нагородив грамотами синодального управління військового духовенства капеланів єпархії. Сьогодні нагороджує вас, дорогі капелани, благословенною грамотою. Ось, тому дозвольте мені від імені голови синодального управління військового духовенства нашої Православної Церкви України митрополита Йоанна вручити вам ці нагороди. Синодальне управління військового духовенства, яке знаходиться в місті Києві, по моєму проханню нагородило наших військових капеланів сьогодні благословеними грамотами за їхні труди на користь духовної опіки над військовослужбовцями. Привітати владику прийшли священні і церковнослужителі, представники влади, силових структур, освітяни та діячі культури. Від особового складу управління Служби безпеки України в Закарпатській області, від себе особисто, бажаю вам подальших успіхів. Я просто вірю в те, що Україна переможе. На завершення правлячий архієрей подякував всім присутнім, що молитовно розділили з ним радість свята.